сезоми назад, ну давайте в One Punch Man 100, якась там 10 глава, якщо ніць не путаю. Так, ладно. Перевернути все, що не привик. Також 110, та 110 монстро, як там монстро фіксація екстра. А неважно. Знаєте, що там монстро фіксація, як там. Також, що починається лав? Ну, з того, що закінчилось попереднє, виходять куча монстрів, дечо добре, що мене попереднього разу не забанило. Ну, що мене разу не забанило, що такого использую, думав, може забанити, ну, ні. Що там монстри йдуть, люди біжать. Я вже казав, що мені подобається, як тут масовка рисується, дивіться, яких багато. Та, ніц не виразительно, ніц не. Но присутствие, що людей дофіга прям є. І там, де треба, щоб рисував, тут де треба, всі деталі. Та, рисовка все вже правильно. Очень, даже, ну, там ні. Ладно, нам показують монстр крупним планом. До речі, не просто рандомний монстр, такий спочатку планував. Це, певно, просто якийсь рандомний чувак, но... з асоціації монстрів, ну ні, не зовсім. Ці зразу таки вже напряглися. Вони наче сильні, суддя по тому, що вони далі роблять, то бачите, зразу змущаються. Чи то не ці напряглися, ну... Та, ці напряглися, зразу такий. А потім зразу взялися в руки і... І крутіть. Це зразу... Це зітлі всі тікають, він тако радується, що як і вже далося, вони сильні там, що там, що герої асоціації не бояться монстрів. Ну ці герої не дуже сильні, він бачить просто з одного удару виносить їх швидкий, мощний. Як і сказав, він не рандомний монстр, він доволі такий сильний. Той думає, що... А, я теж їх би виніс, вони безполезні, теж з одного удару. Ну, оце, я знаю, мишку наводжену. Та це вже біжить. Мишку ще дольно погано видно, хоча купити поліпше буде видно, чим цьому телефончиком, і здається ліпше. Ладно, повертаємося. В принципі, дольно страшним тако рисують, ну, думаю, легко. Та, але дольно страшним таким сученим, що він легко це всіх винесе. Я думаю, реально, він би їх всіх виніс, у нього хіба що проблема. Цим були би. Ладно, що там він... А, так, тіо впізнають, що він не просто так, він переможить самого першого турніру, він був людиною, був доволі сильним, він був доволі сильним до того, як став монстром, і в принципі, нічого не странного, що ставши монстром, він став ще більш сильним. О, показують нам флешбек, як його перемогли. Оці, о, самі головні асоціації монстрів. Ну, перемогли, дали з'їсти цю фігню, він став якісь клітки монстрів, він став прям самим настоящим. О, і став сильнішим. Я, до речі, думаю, що вони, хоча і він став сильнішим, але в реальності монстри сильнішими не стають. Ну, після того, як вони превратились, далі вони не прогресірують, ми це ні разу не бачили. Так що я думаю, що це якби такий, що причому таке, якби і плюс, і мінус. Мінус в тому, що далі ти сильнішим не становишся, а плюс в тому, що ти зразу получаєш легкою силу. Ну, далі можна стати ж більш сильним, просто тренуєш, не прибачаєш монстрам. Якби стати з часом більш сильним, ніж він зараз. Дає всі ці клітки монстрів, каже, аби вони їх з'їли, або він їх всіх приб'є. Ну і зразу таке, окей, це його якийсь чувак їсть, і зразу з худощавого стає таким огромним, прям як...